My name is Alexan. I'm a Canadian citizen. I'm currently living in Ukraine. Невеличкий офіс у центрі міста. На столі робочий безлад, а вся його увага прикута до комп'ютера. IT-розробник із Канади Олександр Кульбашян більше 3 років тому переїхав у Херсон. В той час, як українські стартапери та програмісти шукають кращої долі за кордоном, іноземець повірив у провінційне українське містечко і почав розвивати свій бізнес тут. Я не хотів зосереджувати свою роботу у столиці чи інших великих українських містах, які і без того не обділені увагою та де впроваджуються різноманітні інноваційні проекти. Зараз я працюю над програмою, яка була цікава перш за все малим населеним пунктам, сільським громадам. Йдеться про електронний документообіг. Коли я тільки-но приїхав в Україну, то зіштовхнувся з тим, що повсюду у держструктурах досі користуються ручкою та паперами, документами, які треба подавати лише особисто. Це даремне гаяння сил та часу. Весь світ відмовився від цього. Тож і сподіваюсь, що мій програмний продукт буде корисним та допоможе змінити ситуацію. На думку Олександра, інтелектуальні здібності українців є першопричиною того, що сьогодні саме Україна опинилась серед лідерів Європи за кількістю IT-фахівців. Галузь наразі формує імідж України на міжнародній арені. Якщо говорити з точки зору іноземця про українських IT-фахівців, то я можу підкреслити, що робоча сила у вас дешевша, але не поступається з якістю американській чи європейській. В Україні багато талановитих молодих спеціалістів, яких залучають через аутсорсинг зарубіжні IT-компанії. Багатьох із них намагаються заманити за кордон. Кілька років тому на роздоріжжі опинився Дмитро Кожевніков. Він 10 років пропрацював в одному з найбільших центрів розробки у Херсоні та став сертифікованим розробником компанії Microsoft. Була вилка, тобто либо уїхати в Польщу, либо остатися в Херсоні. Я для себе вирішив остатися тут і розвивати наш міст, допомагати, чим можу. Кожен рік отрасль показує приблизно 20% росту. При цьому світовий ринок формує нові спеціальності в IT. От з розвитком біткоін-валюти, да, розвивається блокчейн-технологія. И, соответственно, растет спрос в этом направлении. То есть пока в Украине этих специалистов очень мало, и фактически они не готовятся. То есть мы должны уже думать о будущем уже здесь и сейчас. Сьогодні наші розробники успішно працюють на найконкурентніших ринках. Вони надають послуги престижним західним компаніям. Це означає, що українські IT-спеціалісти виграли боротьбу за цих клієнтів у гравців з усього світу. Але Дмитро Кожевніков зазначає, є куди рухатись та де розвиватись. Аутсорсинг – це коли ми знаходимося в середине пищевой цепочки, и мы недополучаем ту прибыль, которую бы мы могли фактически. А если мы будем делать продукты, то мы будем находиться на самом верху и будем получать основную прибыль. Это как телефон, как iPhone, да? Он собирается в Китае, программное обеспечение пишется по всему миру, но компания в США получает основную прибыль. Як у Херсоні виховують нове покоління айтішників? Чи здатне наше місто потрапити до топ-10 IT-міст України, та як майбутні закони, прийняття яких передбачено угодою про асоціацію з ЄС, сприятимуть впровадженню реформ в IT-галузі. Про це детальніше розкажемо вже наступної п'ятниці, 16 лютого о 19:35. Не пропустіть черговий випуск програми «Край контрастів. Шлях до Європи».